Святкова академія з нагоди 30-річчя відродженої просвіти та народного хору відбулася у Коломиї. Сюди прийшли місцеві просвітяни та ті, хто цінує їхню діяльність на теренах району. Спогади та майстерно виконані пісні подарували гостям родинну атмосферу. Товариство «Просвіта» створене ще 151 рік тому, а от у відродженій організації цьогоріч ювілей – 30 років. Стільки ж і народному хору «Просвіта». Півтора століття тому Коломия була ледь не центром проведення різних заходів за участю просвітян, пригадує багаторічний керівник товариства Василь Глаголюк. Зокрема, саме у нашому місті у 1896 році відбувся Всеукраїнський з'їзд «Просвіти». У 1868 році «Просвіта» створювалася у Львові 65 науковцями, представниками духовенства, молоді. В 1877 році була створена Коломийська філія просвіти. І практично Коломийська філія просвіти була досить активною філією. Було біля 50 читальних домів. При кожному домі були хори. Просвіта тоді виступала в ті часи, проводила великі віча, причому на яких виступали відомі діячі – Василь Стефаник, Іван Франко. Просвітянські структури діяли досить активно, розповідає Василь Глаголюк, незважаючи на певне засилля Австро-Угорщини чи Польщі. Але ці країни не бачили в просвіті чогось загрозливого, хоча перші негативні дзвіночки пролунали у 20-30-х роках минулого століття, коли багатьох просвітян арештували. Проте справжнє знищення товариства почалося у 1939-му. Коли прийшли, як кажуть, червоні визволителі в Україну, просвіта була заборонена. Нищились пам'ятки культури, архітектури, закривались товариства, переслідувались відомі діячі просвіти. І нова просвіта, відроджена просвіта, постала на теренах Коломийщини в 1989 році. Це був практично здвиг по всій Україні. Ішла фактично підвалини закладалися у 1988 році, коли йшла підготовка до утвердження закону про державну мову в Україні. І практично весна, літо 1989 року стали тими вікопомними подіями, коли почали зорганізовуватись перші осередки просвіти. Перший осередок просвіти на Коломийщині був створений на заводі «Коломия-Сільмаш». Він називався осередком шанувальників української поезії. Власне, активні сільмашівці отримали тоді перше свідоцтво про реєстрацію першого осередку просвіти із рук керівника організації Дмитра Павличка. Вони не боялися говорити та писати правду, зберігати наші традиції і мову, захищати інтереси українців. З політичних міркувань то ще не була назва просвіти, то було товариство української мови імені Тараса Шевченка. І, як кажучи, в центрі його уваги було утвердження і боротьба за українську мову у всіх клітинах організму державного життя в Україні. Просвіта прилучилась до багатьох подій на Коломийщині. Якщо ми візьмемо 1990 рік, перші демократичні вибори. Тільки одна просвіта мала право висувати кандидатів в депутати, тому що вона була на всіх рівнях офіційно зареєстрована. І що похвально, депутатами від просвіти було висунуті до Верховної, а вибори були і до Верховної Ради, і до обласної ради, до місцевих рад, до міської, до районної. І тільки просвіта мала право висувати від демократичних сил своїх кандидатів. Я не кажу, що не висували від комуністичної тоді ще партії інше. Але 90% просвітян
які були, стали депутатами міської ради. В районі трохи більше 50. Просвіта свого часу на теренах Коломойщини проголосила рівноправність двох церков – православної та греко-католицької. Створювала товариства ветеранів воїн та праці на демократичних засадах. Постійно брала участь у патріотичних та святкових заходах, розповідає Василь Глаголюк. Також ініціювала збір коштів на будівництво пам'ятника Тарасові Шевченку, видавництво понад 30 книг, просвітяни лауреати багатьох премій і постійні борці за українську мову і незалежність рідної держави. Просвіта свого часу виконала надзвичайно важливу роль. Вона об'єднала навколо слова, друкованого слова, навколо традиції об'єднала наш український народ, нашу молодь. Початок 90-х років минулого століття ознаменувався високим патріотичним і духовним піднесенням. Україна стала незалежною. Кругом замайоріли синьо-жовті прапори. Ми почали ходити в вишиванках, співати наших рідних, вже забутих пісень. Богине, ми!